Туристичне місто, яке влада позиціонує європейським, більше тижня потерпає від снігових заметів. Вулиці покриті сніговою кашею, а тротуари із шаром ожеледиці підступно чекають пішоходів. Такому стану справ мукачівці просто обурюються. Кучугури стоять всюди. Що буде далі, якщо буде потепління, це місто буде плавати в воді по коліна. Тому що сніги і далі будуть, а з лютого місяця будуть відчутні потепління. Жителі Мукачева кажуть, з початком негоди снігоприбиральну техніку бачили хіба що кілька разів за тиждень. В деяких районах міста вона не з'являлася жодного разу. На вулиці Голокарта Москва, на вулиці Руській, поодинокий раз, може, двічі за сезон я бачив, що техніка проїжджала, але не більше. Це явно недостатньо для того, щоб був порядок. За часів ні одного мера міста Мукачева ще такого... Такої бездіяльності щодо прибирання снігу я не бачив. Вулиця Петефі, вулиця Окружна, вулиця Івана Мічуріна. Там ні разу не проходила спецтехніка по уборці снігу. Ще за часів правління Золтана Золтановича Ленділа в місті Мукачеві ще була така снігозбиральна машина. Но де вона зараз є, що з нею, її не видно. В центральній частині міста снігоочисна техніка все ж декілька разів працювала. Однак після такого прибирання сніг спокійно відпочиває обабіч тротуарів, а подекуди й посеред них. Як результат – затори. Автомобілістам нема де припаркувати автівки, то через безвихідь залишають їх посеред дороги. Якби зараз на зустріч їхала машина, ну, неможливо роз'їхатися. Пан Олександр каже, виїжджаючи у місто на авто, в багажник ставить власну снігоочисну техніку. На випадок, якщо автомобіль не зможе вибратися з кучугуру снігу. Зимою є така необхідність. До речі, сніг, як це неожиданно, звісно, воно випадає, значить, зимою. Січень, лютий, падає сніг. Усвідомивши бездіяльність комунальних служб, снігові замети мукачівці намагаються прибрати власноруч. Однак докорінно змінити ситуацію це не може. І нам приходиться, як мешканцям міста, самим своїм справлятися. Ранку вставати о 5-6 годині, брати в руки лопату, розчищати тротуари, щоб можна було пройти і самим переміщуватися по місті, і людям, щоб було зручно. Потім брати, купляти за свої власні кошти сіль по 5-6 пачок на день і ходити посипати, щоб було якось трохи прибрано цивілізоване місце. Бо якщо подивитися, ціла вулиця міста Мукачева – це сплошний каток. Тим часом в управлінні міського господарства Мукачівської міської ради звітують. Працюють у посиленому режимі. Сніг прибирають 13 одиниць техніки та більше 150 прибиральників. На прибирання снігу задіємо порядку 12 одиниць техніки і мобілізовано десь 150 чоловік. У зв'язку з ситуацією, що склалася по місту, по причині сильного снігопаду, просимо власників двору, господарств та приватних підприємств посприяти в розчистці прилеглих територій, тобто тротуарів. Сьогодні об'їжджав місто і відрадно відмітити, наприклад, що дуже велика частина громадян біля себе прибирає, за що велика подяка їм. Цікаво, чи то техніка настільки оперативно працює, що її навіть не встигли помітити жителі міста. Чи, можливо, влада Мукачева таким чином просто намагається переконати людей, що кошти, виділені на утримання вулиць у чистоті, витрачає за призначенням. Але сума доволі кругленька – 18 мільйонів гривень. Тож, одними словами, точно не переконаєш.